Медсестра вбила свого співмешканця. Причиною кривавого конфлікту в Стебнику стали гриби, які додому приніс чоловік. Розпивши плящини оковитою, жінка назвала їх сміттям. Словесна перепалка переросла в особисті образи. Тоді обвинувачувана вдарила ножем чоловіка прямісінько у серце. Потім викликали швидку, яка по приїзду констатувала смерть потерпілого. Тепер на жінку очікує покарання в вигляді 7 років позбавлення волі. Тим часом у Львові сімейна сварка теж ледь не закінчилась трагічно. Через конфлікти з матір'ю 33-річна жінка намагалася вистрибнути з вікна 10-го поверху. Прибувши на місце події, патрульним повідомили, що вона зловживає алкоголем і агресивно себе поводить. На прохання полісменів проїхати з ними у відділок, вона спершу поводила себе агресивно, потім, вдавши, що все добре, вийшла на балкон покурити. Однак миттєво відкрила вікно лоджії та перекинула ноги за поручень. Руки забери! Забери руки! Ми зреагували миттєво і затягнули до кімнати відразу, поклали на ліжко і почали заспокоювати. Потім нам було прийнято рішення викликати швидку допомогу, щоб вони подивилися, чи все гаразд з жіночкою. І до приїзду швидкої очікували приїзду і були з нею, спілкувалися, заспокоювали, щоб вона не наробила собі шкоди.